Доброго дня! Сьогодні ми покажемо, як правильно обтиснути виту пару, або як її називають мережевий кабель, і який для цього не знадобиться інструмент. Вита пара – це восьмижильний кабель, в якому жили розділені на пари та скручені в спіраль. Це зменшує зовнішні завади та взаємні наводки при передачі сигналу. Мережевий кабель використовується для побудови комп'ютерних мереж. Це може бути як підключення домашнього комп'ютера до роутера, чи об'єднання всіх комп'ютерів будівлі в єдину мережу. Для об'єднання двох пристроїв нам потрібен кабель необхідної довжини і як мінімум два конектори. Конектор 8P8C, або як його називають RJ45, дозволить зробити з'єднання без паяння. Всередині конектора знаходиться 8 контактів, які при обтисканні прорізають жили кабеля, створюючи надійне з'єднання. З'єднання проводів з контактами проводиться у відповідності до існуючих стандартів. Найчастіше використовують послідовність, яка відповідає стандарту B. Підготуємо кабель. Для цього інструментом для зачистки акуратно знімемо верхній шар ізоляції, приблизно на 2-3 см від краю кабелю. Легко притискаємо та прокручуємо. Розпрямляємо кожну пару, кожну жилу, розташовуємо в правильній послідовності, вирівнюємо в один ряд. Обріжемо жили до потрібної довжини, так щоб верхня ізоляція кабеля була під фіксатором конектора. Вставляємо кабель в конектор до упору. Ще раз перевіряємо послідовність. При виборі інструменту слід враховувати, як він буде використовуватись. Для того, щоб обтиснути декілька конекторів, ідеально підійде простий інструмент. З його допомогою можна швидко та надійно обтиснути мережевий кабель. Крімпер компактний та легкий. Частина конструкції виконана з пластику, хоча всі робочі вузли металеві. Конструкція професійних інструментів відрізняється від попередньої моделі. Крімпер повністю металевий, зібраний без люфтів. Всі робочі вузли знаходяться з одного боку. А зовнішній вигляд цього інструмента говорить сам за себе. Він постійно перебуває в роботі. Міцний, зручний та надійний. Саме такий інструмент потрібний справжньому майстру. Перевіримо кабель тестером. Він складається з передавальної частини та приймача. Передавач почергово подає сигнал на кожну з 8 жил кабеля. На передавальній частині і приймачі світодіоди засвічуються в однаковій послідовності. Це означає, що ми обтиснули кабель без помилок та перехрещень.